Уже рік ВІЛ-позитивні українці чекають на експертизу, яка доведе, препарат, який держава купує в американської компанії, має завищену ціну. Члени доброчинної організації «100% за життя» подали в суд на виробника. Суддя призначив експертизу патенту та обрав експерта. Нині позивачі у справі, громадські активісти, вимагають замінити фахівця. Їхні адвокати вважають, експерт зумисно затягує процес та не є зацікавленим в об'єктивному аналізі препаратів. Вони запропонували свого фахівця. Ми просимо суд розглянути лист по суті і залучити до проведення експертизи Привалку Елеонору Геннадіївну. Адреса місця проживання та адреса місця роботи ми виклали також в наших письмових поясненнях. Представниця американської компанії в суді вважає, змінювати експерта, якого призначив суд, немає необхідності. За її словами, фахівець не порушує термінів виконання експертизи. Дуже багато маніпуляцій. З боку позивача все зводиться до того, що начебто залучений судом фахівець не виконує покладені на нього обов'язки, ігнорує і так далі, і так далі. У березні 2018 року експертна установа отримала матеріали даної справи. Керівник експертної установи визначив судового експерта, який буде здійснювати проведення експертизи, і вказаний судовий експерт заявив клопотання про залучення спеціаліста. Суд відхилив клопотання активістів про зміну експерта та надав додатковий час на проведення аналізу препаратів. Продовжити термін виконання судової експертизи, зупинити апеляційне провадження у справі 210/150/16 за позовом благодійної організації Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ/СНІД, до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. ABV Inc. про визнання недійсним патенту України за номером 85564 та за номером 89220 на винахід до закінчення експертного дослідження отримання апеляційним господарським судом висновку експерта. Адвокати позивачів незадоволені результатами засідання. Вони вважають, з експертом, якого ухвалив суд, 138 тисяч ВІЛ-позитивних людей ще тривалі роки не отримають життєво необхідного лікування. Ми очікуємо, за логікою того, що відбувалося, що він буде максимально під різними соусами затягувати здійснення експертизи. А до тих пір, поки справа в експертизі, суд не може її розглядати. А це означає, що патент буде дійсним. А це означає, що тендери будуть відбуватись з єдиним монопольним постачальником ліків. Якщо суд скасує патент, на український фармацевтичний ринок вийдуть інші препарати, які коштуватимуть державі втричі дешевше, кажуть ВІЛ-позитивні. Утім, поки тривають суди та призначають експертів, Україна залишатиметься лідеркою сумної європейської статистики за кількістю ВІЛ-позитивних громадян.